Лейла? Что меня выключает? Это видео. Это видео? Да, скажите, пожалуйста, что происходит? Можете свое мнение сказать? Украина за Евросоюз. Зараз на Майдане відбувається мітинг. Не трогайте Россию. А гости из России? Так, что вы думаете? Так, говорите, что вы хотели? На Майдане митинг стосовно того, щоб Україна підписала договір з Євросоюзом, але президент і керівництво країни, влада проти. І на Майдан вийшло дуже багато студентів і дорослих людей, і навіть пенсіонери є, і люди в костюмах національних, і всі страйкують, бастують, хочуть в Європу, і підтримують Україну. ЄС. А ви теж українка, ви теж хочете Європу? Да. За Україну? Просто в мене слов'янська внешність. Слов'яни всі були чорні. Були. А, ти маєш в виду, що настояща українка? Так. Да. І з вами я бачу, що гості з Росії. Що ви можете про Україну сказати? Зараз, якщо мама ще розкаже слово «Росія», нас гості поб'ють. Да? А ви що думаєте про Україну? Можете сказати, що це хороше, добре? Що можу сказати? Возьмем вас в Европу. Возьмете? Идите. Кто вас не пускает? Нет, так мы тут поедем.